Фахівці Кіровоградської філії газмережі провели відповідні роботи з відновлення газопостачання до абонентів, квартири яких постраждали від вибуху газу в будинку по вулиці Юрія Коваленка, що в Кропивницькому. Наразі 27 квартир забезпечені блакитним паливом, ще 9 очікують підключення до системи. На місці продовжують працювати спецкомісія та правоохоронці, аби якомога швидше ліквідувати аварійну ситуацію. Нагадаємо, 23 березня в житловому будинку Кропивницького стався вибух газу внаслідок порушення правил безпеки. Постраждав власник квартири. Вибуховою хвилею зруйновано міжкімнатні перегородки у квартирі, балкон, пошкоджені вхідні двері та двері сусідніх квартир.